«Вітіскоп». Віктор Скрипник, незважаючи на те, що він був достатньо відомим футболістом, він сам зголосився на те, що піти цим шляхом. Він знав, на що він йде. Він міг отримувати значно більші гроші, коли він дітей тренував. Скільки він там отримував? Я не знаю точної суми, але переконаний, що йому тут пропонували, і це точно, йому пропонували в Україні, на пострадянському просторі працювати за гроші 5-6, можливо, навіть 10 разів більше, ніж те, що він отримав. Він не погодився. Я думаю, з багатьох причин. По-перше, він вжився в це суспільство німецьке. А по-друге, мабуть, це показник адекватності, що сьогодні можна заробити. Але ким ти станеш? Пострадянським тренером. На жаль, для більшості це тавро. Це тавро ментальності. І того, що людина, по-перше, погоджується працювати в дурних умовах, незважаючи, є багато грошей, немає багато грошей, але це нездорова атмосфера, яка панує в переважній більшості клубів. 3-4 роки тому він ніяк не розглядався. Навіть на посаду якогось помічника Шафа тоді. Тому що був Шаф і було все інше. І ось він зробив те, в що навіть, я думаю, німці не дуже вірили. Тим паче, що німецька тренерська школа сьогодні – це теж реноме височенне. І ось він досидів, дотерпів, але він не просто сидів, він і працював. Він міг залишитися в Шотландії колись Михайліченко. Зі значно більшим реноме, йому швидше довірили, маючи всі ті заслуги. Той же Максимов, нині тренер, він міг там залишитися, в тому ж Вертері. Мова ж йде про те саме місце. Ні. Ось він пройшов цим дуже-дуже складним, важким і довгим шляхом. Про перспективи Вердера, ну, зрозуміло, що важко. Важко, тому що до такого стану команда послідовно йшла всі останні сезони. Йому потрібен фарт і, ну, і, звичайно ж, впевненість, щоб він продемонстрував цю впевненість, продав футболістам. Ну, дуже хочеться вірити. Я не стану прогнозувати шанси на те, щоб відразу був успіх. Відверто невисокі, зовсім невисокі. Але дивлячись на цю людину, дуже хочеться, щоб саме йому поталанили, щоб він досягнув успіху. Вітіскоп. Спортивне відео.